Моя героїня у виставі – це такий образ, який вібрав у себе, це не одна людина. Мені здається, що це багато людей. Це взагалі кожний, хто подивиться, і він кожний побачить в цьому своє. Останні приготування в гримерці – репетиція, і акторка Херсонського музично-драматичного театру Тетяна Проворова виходить на сцену Миколаївського театру в рамках фестивалю «Мельпомена Таврії» в образі військової, яка колись була журналісткою. Каже, грає різні ролі майже 25 років. Після вимушеної паузи в творчості через окупацію Херсона кожен виступ – як ковток свіжого повітря. Я пам'ятаю те відчуття, коли ти сидиш і... Ти чуєш, як хтось іде по етажу, і ти сидиш і думаєш, хоч би не до твоєї квартири. Я пам'ятаю, у нас не було більше місяця ні води, ні світла. Я пам'ятаю, у мене дуже добрий зір, і от за той місяць у мене так трішки підсів зір, тому що ми, звичайно, користувалися свічками. І я раніше обожнювала свічки. Зараз я просто їх, знаєте, так ненавиджу. Під час російської окупації, каже Тетяна, серед її маршрутів були хіба що ринки. І там була одна жіночка, така старенька, і вона постійно приносила, я пам'ятаю, алоє, каланхоє продавала. І я бачила, я розуміла, що мені не треба квіти. Я кожного разу, коли ходила до ринку, я завжди підходила і давала їй просто гроші, і зразу уходила, щоб навіть вона мені не встигла нічого сказати, чи дати мені там ту квіточку. І завжди йдеш з тим, що я не знаю, я сьогодні повернусь додому чи не повернусь. Добре, що нам ще перші місяці платили за зарплатню, слава Богу. Потім у нас були вже такі затримки. Говорить, на пропозиції окупантів поновити роботу в театрі відмовилась. Вийшла працювати вже після деокупації Херсона в січні 2023-го. У нас в артхабі в укритті відбувалися заходи різні. В основному там мені доводилося бути, скажімо так, у ролі ведучої, тому що повних вистав таких не було. В якийсь момент до виходу на роботу почала вивчати і декламувати вірші, постила їх у своїх соцмережах. Я стала якось у цьому себе компенсувати у професії. І коли я стала це робити і викладати це в інтернет, і мені стали писати люди, що роби це, це дуже круто, це дуже чудово, і це реально спонукає людей, я не знаю, там, не вішати носа. Звільнення Херсона – один з найщасливіших днів, згадує акторка. І багато військових казали, що нас ніде так не приймали, як в Херсоні, тому що реально так чекали наших хлопців у Херсоні. Бабульки виносили кастрюлі з борщем, щоб накормити їх просто гарячою їжею. Згадує і як російський снаряд в грудні влучив її будинок. У п'ятий етаж, а я живу на третьому поверсі. Ось, і у нас повилітали вікна, і ми всю зиму, ми, звичайно, забили, але у нас не було опалення, і ми всю зиму, ну нічого, ми дуже добре збереглися. Він мені сподобався, але не з першої зустрічі, з другої. Я брала у нього інтерв'ю, це була єдина дорога до нього. Дуже багато людей, я вам скажу, загинуло не від пострілів і вибухів, а просто люди не витримали. У нас дуже сильні і сміливі чоловіки, у нас такі потрясаючі жінки. І я впевнена, що ніхто не зможе це зламати, зломити і перебороти. Вселив моє серце мир, любов. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв. Правдиву побожність до твого непорушного серця і непорушного зачаття. Завжди, нині.